14 листопада у всьому світі відзначають День боротьби з цукровим діабетом, що є своєрідним нагадуванням не тільки про це захворювання, а й про його постійне поширення серед людства. І то є дійсно дуже актуальна проблема, адже кількість хворих на цукровий діабет подвоюється кожні 15 років. За прогнозом Міжнародної діабетичної федерації, до 2030 року їхнє число зросте до 600 мільйонів осіб. Що стосується України, людей, які мають діагноз цукровий діабет, майже 1,5 мільйона. Від імені Одеського національного медичного університету подякувати всім, хто згадує цей день. Подякувати всім, хто говорить про діабет. Тому що діабет – це найскладніша хронічна хвороба, яка, почавшися одного разу, вона не закінчується все життя, коли ми говоримо за перший тип діабету. А якщо це другий тип діабету, він теж прогресує, але ми можемо на нього впливати, затормозити трошки, відсрочити розвиток цього захворювання. Діабет – це високі та низькі рівні цукру в крові, які руйнують судини, які руйнують внутрішні органи. Тому сьогодні кафедра сімейної медицини Одеського національного медичного університету дуже цікавиться цією темою. Ми багато робимо для того, щоб люди знали про цю тему. Ми сьогодні залучили більше тем в програмі по підготовці лікарів-інтернів і лікарів, які вже працюють, для обізнаності більш новітніх технологій профілактики, діагностики та лікування саме діабету. Ми багато робимо як кафедра, як університет для того, для обізнаності просто населення. В Одеському національному медичному університеті на кафедрі сімейної медицини та поліклінічної терапії здобувачі вищої освіти та лікарі-інтерни мають змогу в тому числі освоїти навчальні дисципліни з питань діагностики, лікування та профілактики цукрового діабету, а також інсулінотерапії. До того ж, на базі кафедри декілька років тому був створений унікальний проєкт «Школа діабету і надмірної маси тіла», який орієнтований на навчання самих пацієнтів практичним навичкам – визначення захворювання, розпізнання факторів ризику та симптомів розвитку цукрового діабету, правилами роботи глюкометрів та методів корекції гіпоглікемії. В першу чергу сьогодні всі науковці університету, нашої кафедри, викладачі гуртуються біля того, щоб інформувати населення, що є така хвороба, яка підкрадається незамітно, що кожна людина може сама зробити скринінг в собі, просто здати глюкозу надче зранку або здати рівень глюкози через 2 години після їжі. І саме ці 2 цифри можуть вказати, чи є якісь зміни вуглеводного обміну, чи треба вже звернутися до лікаря-ендокринолога, чи можна піти ще до сімейного лікаря, який буде вести цю людину, який прокоментує, що з цим робити. Зважаючи на те, що сьогодні у нас війна, зважаючи на те, що у нас стреси, всі ці фактори, вони збільшують кількість людей, яких порушується вуглеводний обмін, на жаль. Тому я звертаюся до всіх, будь ласка, прийдіть до сімейного лікаря, здайте рівень цукру в крові. І це не важливо, надче чи через 2 години після їжі. Це буде випадковий цукор, який вкаже на те, все гаразд з вуглеводним обміном чи ні. Під час воєнного стану інсуліни в аптеках відпускаються як за електронним, так і за паперовим рецептом. Наразі до реєстру лікарських засобів, які підлягають реімбурсації за програмою медичних гарантій, включено 72 препарати інсулінів, 45 з них – повністю безоплатні. Зараз почалася реімбурсація, ось що з нового, то та смужок, так, люди можуть вибрати зі списку смужки для пацієнтів з цукровим діабетом і отримати. Є щось безоплатно, є щось з оплатою частковою, то щось держава фінансує, щось людина доплачує. Ми отримуємо інсулін, але категорію відпуска є для дітей повністю безкоштовною для вагітних, а ось уже категорія відпуску для дорослих є різна, дивлячись, який в них лікований гемоглобін, в залежності від того вони отримують з доплатою або без доплати. Сама Марина Янків хворіє на цукровий діабет з дитинства. Втім, як професійний медик, а вона є випускницею Одеського національного медичного університету, одним зі своїх завдань вважає допомогу іншим хворим.
Я називаю це не хворобою, а стилем життя, тому що коли владнати в питанні, в принципі, це такий діагноз, якщо опанувати знання, впроваджувати їх в життя і бути експертом в своїй справі. Тобто кожна людина має, це не тільки лікар, це отримати знання від фахівців і спеціалістів, впроваджувати їх в своє життя, досліджувати себе і спробувати компенсувати. Тому що, в принципі, весь діабет – це математичний підрахунок. Так, ми залежимо від багатьох факторів. Так, кожен день це калькуляція підрахунків, там їжі, все одно зі стажем ти маєш це навіть рахувати і думати, скільки ж воно, скільки підколоти інсуліном. Але якщо подивитися з новітньою статистикою, яка була зараз, то людина з цукровим діабетом приймає на 278 рішень в день більше, ніж звичайна людина. Нещодавно в нашому місті було зроблено інноваційний крок уперед щодо допомоги хворим на цукровий діабет дітям. На базі дитячого консультативно-діагностичного центру імені видатного випускника УНМЕДУ, вченого, академіка Бориса Яковича Резника проводиться безкоштовне встановлення інсулінових помп, що забезпечують ефективну корекцію цукру у крові та попереджають розвиток важких ускладнень. Це єдиний заклад у місті, де є амбулаторна допомога в такому великому форматі, де є всі вузькі спеціалісти і навіть три дитячих ендокринолога та кабінет школи діабету першого типу, я хочу акцентувати, тому що в місті біля 400 таких дітей, яким виставлений діагноз, і десь в регіоні ще 400. Тобто, коли ми говоримо за Одеський регіон, то це більше 800 дітей з діабетом першого типу, а це інсулінотерапія. Ми їм встановлюємо моніторингові системи, яка працює цілодобово, на телефоні видно цукри. Ми почали встановлювати інсулінові помпи. Я гадаю, що це революційний крок в Одесі, тому що безпрецедентно було закуплено містом 17 інсулінових помп, і це тільки початок, тому що це програма, не просто одноразова акція. У нас дитина з цукровим діабетом, вже стаж діабету 7 років, дитині 10 років, і у нас не буває таких вихідного дня. Це цілодобово, 24 на 7, ми живемо з діабетом. Це дуже тяжке захворювання, але можна його з ним жити, виживати і мати таке повноцінне життя. Покроково треба встановити такий сенсор для замірів сахару в крові. Треба звернутися до школи діабета, у центрі Резника, де фахівці супроводжують кожного дня і на телефонах, і вночі відкликаються. Також треба дитині інсулін, якщо йому це фахівці собі бажають же, і помпову інсулінотерапію. Наразі в центрі Резника запрацював проєкт повногеномного секвенування. Я запрошую всіх дорослих та дітей з цукровим діабетом першого типу пройти дослідження та отримати повністю свій генетичний паспорт, в якому будуть всі мутації генів. Додамо, що, незважаючи на складні часи, наша країна постійно вдосконалює можливості для лікування пацієнтів з діабетом. Фахівці Державного експертного центру МОЗ України входять до мультидисциплінарних робочих груп, які наразі здійснюють перегляд чинних стандартів та протоколів надання допомоги хворим з діабетом першого та другого типу. А також ведеться робота з напрацювання стандарту надання медичної допомоги для лікування цукрового діабету у дітей. Тож, віримо у наше здорове майбутнє та наближаємо його.